Так само мовили Моровицькому. Моровицький, ти сій не пхай до костюла, бо ти навіть ні сі не знаєш. Ти навіть не знаєш на своїх речах економічних, а до костюла сі не пхай. А лежалі біскупі з подані влази, як якась підрозділ, повідьми, Міністерства здоров'я чи прем'єра Моровицького, ну то, припрошую дуже, цей біскупі не виконує завдання, яке їм дав Христос. Кожен біскуп, то є міністром у Ісуса Христуса, не у Моровицького, не у Дуди, не у пана Качинського, абсолютно ні. У Ісуса Христуса і відповість слово за те, що не зробив такого, як повинно бути. А якщо вони всі подали тему, то не моя вина. То не моя вина. Я мовлю, що повинні вони гласити і навчити влади до того, як вони повинні поступати, а не влада нажуться з гури. Тим більше, дійсно влада, моїм розумінням, моїм поєнцям, то не є влада вибирана через народ.